Усі твої друзі мають фото з пляжу Турції. А де бував ти, дім, офіс, от і всі екскурсії. Можливо, в наступному трохи більше пощастить. Закрить кордон, тому ніхто нікуди не летить. Ау, вийду на місяць, вийду на луну. Ау, вийду на місяць, вийду на луну. Якщо додати всіх сусідів, в тебе більше ніжних IQ. Та ти живеш у зйомні і ніяк не купиш вже свою. Ау, вийду на луну. Ау, вийду на місяць, вийду на луну. Ау, вийду на місяць, вийду на луну. Ау, вийду на місяць, вийду на луну. Ау.